У Хмельницькому прибирають візуальний хаос на вулицях. Як виглядатиме одна із центральних вулиць обласного центру? Рекордсмени з мультитесту. У яких хмельницьких школах навчалися учні, котрі набрали найвищий бал з тестування? Тренінговий табір для підлітків «Лайфстарт». Як стати слухачем мотиваційних тренінгів? Замість хаотичних вивісок та візуального шуму – гармонійний міський простір. Таке завдання дизайн-коду, який отримала одна з центральних вулиць Хмельницького – Подільська. Як розповідає головний архітектор обласного центру Максим Дружинін, дизайн-код є збіркою правил та рекомендацій, які чітко пояснюють, як мають виглядати самі будівлі та елементи на їх фасаді. Раніше підприємці робили, як їм подобалося і як хто хотів, як заманеться. Ми вирішили то зробити безпосередньо. Управління архітектури розробляє дизайн-код. Фахівці управління, спеціалісти управління викреслюємо його самостійно. І ми вирішили дати певні характеристики і визначення дизайн-коду, вивісок, і для того, щоб було однакове загальна концепція розміщення вивісок і так само фасадів, щоб вони не були різнокольорові. Як результат, місто виглядає охайнішим, каже архітектор. А краєзнавець Ігор Западенко розповідає, сторіччя тому центральні вулиці мали схожий вигляд. Якби ми опинилися тут, на цьому місці, десь 120-100 років тому, що б ми побачили? Ми б побачили практично те ж саме. Перші поверхи – це комерція, це магазини, і практично повністю вони в рекламі, в вивісках. Таких, причому вивісках, які перебігають на тротуар, на кілька метрів, ще й на стовпах на тротуарі розміщені. Тобто, власне кажучи, ми нічого нового зараз не вигадали певною мірою, і це є продовження тих традицій, які у нас є на центральній вулиці. І певно, що не тільки у нас, а в інших містах України, Поділля. Інше питання, якщо це пам'ятка архітектури, каже Ігор Западенко. За його словами, тут недоречним буде ані пістрявий фасад, ні також. На ньому не може бути муралу, якщо це пам'ятка, навіть найгарнішого муралу. У Хмельницькому свій дизайн-код ще раніше отримала центральна Проскурівська вулиця. А з червня цього року ще й вулиця Подільська. Частина, на жаль, підприємців розуміє, що чим більше вивіска, тим краще для його бізнесу. Ми працюємо зі всіма власниками бізнесу і переконуємо, що сучасне місто таким не може бути. Ми дуже гарно попрацювали по вулиці Проскурівській, і дуже велика частина підприємців пішла на зустріч і змінила. І вулиця Проскурівська фактично через дизайн-код змінилася. Те саме ми плануємо зробити по вулиці Подільській. Там роботи набагато більше, тому що вулиця сама дуже жвава, дуже активна, дуже багато бізнесу. Головний архітектор міста Максим Дружинін пояснює, процес таких змін нині гальмує війна, через яку підприємці і так мають економічні збитки. Нові заклади вже розміщують правильні вивіски, роблять вже нові вивіски, погоджують паспорт фасаду, паспорт вивіски, і ми вже рекомендуємо і наполягаємо, щоб було саме так. Ну, неможливо, щоб зараз 200-300 людей в сьогоднішній час просто зняли вивіски і за кошти там по 20-30 тисяч гривень за вивіску сьогодні то зробили. Фахівці управління архітектури розробляють дизайн-код самостійно та надають усі рекомендації стосовно кожної будівлі. Наступною вулицею, до якої розроблять дизайн-код, буде Кам'янецька. Надія Куриляк, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Захищаючи Україну, у бою загинув військовий з Хмельницької області Олександр Мосійчук. Він родом з села Любомирка Шепетівського району. Про це розповів голова Полонської міської територіальної громади Франц Кримський. За його інформацією, військовий загинув 13 серпня у населеному пункті Піски Донецької області. Каже, у загиблого залишилася мати, дружина, донечка та сестра. Сьогодні стало відомо про загибель двох військових з Хмельниччини на Донеччині. Виконуючи обов'язок і захисту держави від російського агресора, загинули двоє жителів Нетішинської міської територіальної громади – Володимир Мартинюк та Іван Іванюк. Як повідомляють у виконавчому комітеті Нетішинської міської ради, Володимир Мартинюк 1972 року народження, був мобілізований 24 лютого. Загинув 14 серпня у селищі Піски Донецької області. Іван Іванюк 1977 року народження, був мобілізований 25 березня. Загинув 20 серпня поблизу міста Бахмут Донецької області під час артилерійського обстрілу.
Станом на 22 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 45 500 російських військових. Противник втратив 1919 танків та 4230 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1032 артилерійські системи та 266 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 234 літаки, 198 гелікоптерів та 194 крилатих ракет. За 180 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. У Хмельницькому ліцеї номер 17 15 випускників отримали 200 балів з національного мультитестування. 9 із них, які були в місті, прийшли до ліцею, щоб побачитись з однокласниками, вчителями і сфотографуватись на згадку. У Валерії Пінчук найкращий у ліцеї результат з мультипредметного тесту. Вона отримала з 3 предметів по 200 балів. В ліцеї мене навчили всьому, що потрібно було на екзамені, і мені потрібно було лише повторити. Зараз для мене відкриті всі двері в усі університети, і без проблем можна вступити, куди заманеться. Богдана Гаврилюк отримала по 200 балів з математики та історії. Історію взагалі не сподівалася, адже я готувала фізику і англійську мову, історію не готувала, але так вийшло, що потрібно було здавати, і дуже багато вчилась, щоб все ж таки втілити свою мрію. Максимальну кількість балів з математики та історії також отримала Єлизавета Пекарська. Я написала одна з перших, дуже швидко якось написала, і вже не могла там сидіти, вже перевірила. І коли нажала цю кнопку, щоб закінчити наш тест, я як побачила ці бали, я була шокована. Я так пискнула на всю аудиторію. Там інструктор аж перелякалась, подивилася мене, що сталося. Я кажу, там сижу, вже плачу, просто сльози йдуть. Щаслива була. За словами заступниці директора Хмельницького ліцею номер 17 Анжеліки Головатої, 14 випускників ліцею отримали по 200 балів під час основної сесії мультитестування і один під час додаткової. 5 з 15 вихованців мають найвищі бали з 2 предметів, одна з 3 предметів. 13 учнів Анжеліки Головатої, в яких вона викладала математику, отримали з цього предмету по максимальних 200 балів. Обидва класи тих, де я викладала, вони були з поглибленим вивченням математики. Тому, якби ще вони не роз'їхалися всі за кордон, то я казала, що вони мали всі цей тест написати на 200 балів. Формула успіху досить проста. Це дуже титанічна велика праця, як я кажу, 3 таких моментів. Це учні, батьки, діти. Ми з 10 класу починали працювати на тестах, ми ходили на додаткові заняття з дітьми. Це чистий дренаж. Хмельниччина – 11-та у всеукраїнському рейтингу, складеного за результатами мультипредметного тестування, каже заступник директора Департаменту освіти, науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації Олег Мартинюк. Загалом у нас 14 випускників закладів освіти отримали по 200 балів з кожного тесту. 55 з 2 предметів і 206 з 1 предмету. За словами Олега Мартинюка, у випускників навчальних закладів Хмельницького найвищі бали з мультитестування в області. Хмельницький ліцей 2-3 ступенів Хмельницької обласної ради. Там 23 випускники, які змогли набрати цей бар'єр 200 балів. Також хотілося б відмітити Хмельницький ліцей номер 17, 14 випускників. Технологічний багатопрофільний ліцей з загальноосвітніми класами імені Артема Мазура – 13 випускників. У Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького 13 випускників отримали 200 балів. У Нетішинській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 4 – 8 випускників. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Менторка тренінгу Ірина Дразман розпочинає першу лекцію на тему «Навіщо ми комунікуємо» у триденному мотиваційному таборі для підлітків «Life Start». Моє таке велике запитання. Дивіться, ми ж розумні люди з вами, правда? Ми вміємо говорити. Вміємо чи ні? Так, да, вміємо. Чулися? Каже, цей проєкт започаткували 3 організатора з Харкова. Богдан, Даша і Вероніка – 3 підлітка з міста Харків, які переїхали і були розкидані по всій Україні, мали ідею творити добро і допомагати українській молоді зараз в дуже складні часи, отримавши, залучивши фінансування в рамках програми «Апшифт України» за реалізацією ЮНІСЕФ.
вони зробили табір. За словами Ірини Дразман, мотиваційний тренінговий табір має насичену програму. Протягом 3 днів на учасників чекають тренінги та майстер-класи, розвиток навичок стресостійкості. В принципі, дуже багато ми будемо говорити про психологічне здоров'я і про те, як його зберегти і підтримувати в цей надзвичайно важкий час. Командні ігри, тімбілдинги. І, знаєте, така велика наша мета – це створити дійсно атмосферу. Атмосферу підтримки, атмосферу, в якій можна ділитися, в якій можна бути почутим. Один із організаторів табору Богдан Ємець розповідає, хто може бути відвідувачами табору. Тренінги різні, вони за різною кількістю, буває 1,5 години, 2 на різні теми. Учасниками можуть стати будь-хто з 14 до 18 років, неважливо хто. Може бути внутрішньо переміщена особа та й місцева, бо війна, на жаль, торкнулася кожної людини, кожної дитини, тому дуже багато стресу, цей тягар, і потрібно його позбуватися. 14-річна хмельничанка Ірина Громова каже, чому вирішила взяти участь у триденному таборі. Мені сказали, що тут будуть всякі різні теми, по типу конфлікти, спілкування, діалоги, командні ігри, вправи. Багато нових знайомств. Софія Чупенко, 14. Вона жителька Харкова. Каже, переїхала до Хмельницького 3 місяці тому. Зізналася з телеграм-чату. Я вирішила взяти участь, тому що мені було цікаво. Мені, якщо чесно, нічим тут займатися, так що мені було дуже цікаво потрапити сюди. Я дуже хочу тут поспілкуватися з людьми, знайти собі нових друзів, розкрити себе якось по-новому. Перший подібний табір на 55 учасників провели у місті Івано-Франківськ, каже співорганізаторка Вероніка Сосніч. Ми отримали дуже багато приємних відгуків, тобто дітям пішов цей табір на користь. Вони зрозуміли, що це дійсно те, з чим потрібно наразі справлятися, перейти через якісь свої бар'єри всередині. Вони знайшли собі нових друзів у Франківську і якось освоїлись більше. За словами Богдана Ємець, подібний тренінговий табір планують провести ще у кількох містах України. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нових тролейбусів не буде до кінця війни. Як будуть оновлювати Хмельницький електротранс? В обласному центрі собаки підтримали ЗСУ. Де і як це відбувалося? На пледах та карематах із книгою в руках. У Хмельницькому влаштували арт-пікнік «Просто неба». Нових тролейбусів у Хмельницькому не буде до кінця війни, розповідає директор комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. В жовтні місяці був підписаний попередню угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку. В грудні місяці ми мали б отримати нові тролейбуси. Розуміючи, що поки триває війна, фінансові інституції точно не будуть вкладати гроші. Це тільки після перемоги ми здобудемо нові тролейбуси, оскільки цілий пакет документів у нас на сьогодні вже є. За його словами, наприкінці минулого року мали придбати 50 нових тролейбусів. Виробники мали запропонувати міжнародні експерти після аудиту. Та каже, співпраця з міжнародними інституціями не припиняється. Вона відновиться після закінчення війни. Наразі, розповідає головний інженер електротрансу, в майстернях підприємства ремонтують старі машини. Ми зараз присутні в цеху відновлювального ремонту Хмельницького комунального підприємства «Електротранс», де, власне, відбувається, скажімо так, капітальний ремонт тих стареньких тролейбусів. Залучати і професійно-технічне училище до співпраці. Беремо найкращих студентів і випускників цих закладів для того, щоб могли ремонтувати ті транспортні засоби. Далі ми розробляємо таку стратегію разом з міською радою, щоб купувати, можливо, і вживані тролейбуси. Зараз якраз над цим працюємо. За його словами, зараз підприємство закупляє 5 тролейбусів із європейського виробництва із пробігом використання на суму 125 тисяч євро. На показові виступи люди приходять із собаками, яких спеціально дресирують в клубі собаківництва. Собака сама виконує ті функції, які дає команду хазяїв. От команда рядом, бачите, як підв'язується, команда рядом. На акції «Вільні люди» виступає дворова собака Джесіка зі своєю господинею Іриною. Жінка розповідає, планувала собі чистокровну породисту собаку, поки не зустріла Джесіку. Просто в один прекрасний вечір до мене вчепилась моя дворняшка.
вже в такому розмірі і з такою головою, як вона вже зараз є. Я пішла з Джеською, мені клуб зразу запропонував, приходь до нас на заняття. Я кажу, так вона ж дверняшка, куди ж я ж поміж остальних собак. Вони кажуть, її ніхто не відміняє то, що вона собака. Я почала ходити на заняття. Так, крок за кроком, собаку навчали, додавали їй впевненості, аж поки Джесіка не стала виступати на публіці. Власник спаніеля Володимир розповідає, будь-яку собаку, яку людина хоче завести в місті, в квартирі, потрібно дресирувати. Для того, щоб можна, щоб вона вміла поводити себе з людьми, щоб вона могла себе стримувати, свої інстинкти, да, щоб вона могла і вас захистити, і щоб вона вас могла не підвести, коли ви йдете по вулиці, щоб собака не кидалась на кого попало. На акції собаки демонструють і вміння з пошуку людей, і з захисту, і з затримання. Восьмирічний Курт, німецька вівчарка, показує свої вміння на фігурантові, спеціально навченій на напад собак людині. Нападіння! Отлично! Власник собаки Олександр розповідає, Курт свої здібності до тренувань став проявляти з дитинства. Тоді його почали навчати базових команд. Тоді вже кінолог сказав, що давай попробуємо спецкурс. Тобто пошуково пробували, по сліду ходили, людей шукали, затримання робили, пошук на автомобілях, пошук на природі. Німецька вівчарка 2-3 рази на тиждень займається з кінологами, аби потім виступати на публіці. На показові виступи поступово сходяться люди, що гуляють по парку Шевченка з дітьми. Для збору коштів на допомогу Збройним силам України організатори поставили скриньку. Юлія прийшла на акцію з дочкою Мартою. Каже, спеціально для підтримки української армії. Дуже сподобалися собачки, всі молодці, дуже гарно відтреновані. Видно, що власники і тренер стараються для того, щоб їх навчити. Коли я виросту, тоді я візьму собі найгарнішу собачку. А яку ти саме хочеш собачку? Хочу велику. А чому велику? Бо того, що її можна гладити і з поводком великим водити. Співорганізаторка акції, керівниця клубу собаківництва Товариства сприяння обороні України Тетяна Щепінська говорить, до виступів планували залучити до 10 спеціально навчених собак. Разом з нами проводять одне і той же самий час 4 області, значить наша Хмельницька, Львівська, Черновицька, Івано-Франківська. На зібрані кошти, каже Тетяна Щепінська, придбають необхідне обладнання для української армії або ж перерахують на благодійний фонд. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. А вас дівчатки як звати? Крістіна і Аліна, так? Дуже-дуже приємно. Ось ми з вами вже познайомились. Мене звати Дуля. І сьогодні ми з вами почнемо з невеличкої гри. Так розпочалося знайомство з учасниками арт-пікніку «Паркове читання» у сквері Тараса Шевченка, що в обласному центрі. На пледах та карематах розташувалися учасники заходу разом зі своїми батьками. Хмельничанка Світлана каже, разом з дітьми прийшла на захід, аби з користю провести час. Ми прийшли з групкою дітей, знайомі наші друзі. Прийшли, захотіли відвідати, тому що якби зараз переважно вдома сидимо, чим ми займаємося, а так якби хоч якісь розваги. Ну, хочу побачити, що книжечки почитати. На арт-пікнік привела двох своїх онук жителька обласного центру Ірина Тимошенко. Каже, інформацію про захід побачила із соцмереж. Ми підписані міської ради, прочитали, що сьогодні захід такий. От і прийшли. Це мої дві внучки, Аріна і Крістіна. Одні 8, другі 6. Методистка по роботі із дітьми міського будинку культури Юлія Рахно розповідає, до заходу долучилися всі бажаючі діти віком від 5 до 9 років. Сьогодні в час заходу ми маємо прочитати книжечку, якусь сучасну дитячу літературу українською мовою, а також в нас має бути майстер-клас з виготовлення закладинки для книг. У разі повітряної тривоги в нас відбувся інструктаж з батьками. Якщо повітряна тривога починається, ми усі йдемо в найближче від нашої галявини укриття. Під час заходу почалась повітряна тривога, тож учасники попрямували до укриття. За словами організаторки заходу, арт-пікнік продовжать 27 серпня, початок на 14 годину. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.